Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії Warta, серія Blue Dynamic, модель 560-127-054. Акумулятор 12-вольтовий, ємністю 60 ампер-годин, спусковим струмом 540 ампер. Полярність ліва, тобто плюс у нас знаходиться з лівої сторони. Як визначається полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, і з якої сторони плюс, така у вас і полярність. Акумулятор не обслуговуємий, не має доступу до банок. Акумулятор європеєць, тобто у нас клеми йдуть на рівні з верхньою кришкою, трішки втоплені. Давайте замірюємо його розміри. Довжина 242 мм. Ширина 175 мм і висота 19 см. Також хотів нагадати, що даний акумулятор виготовляється в Чехії і у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.